Друга світова війна давно завершилася. Та повного примирення між учасниками колишніх ворогуючих сторін до цього часу так і немає. Як не існує і згоди в українському суспільстві щодо питання, із ким примирятися та навколо якої ідеї? У День пам'яті та примирення відповіді на ці питання в студії «Теми дня» шукаємо з істориками, представником Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергієм Гудком та керівником Центру українських досліджень Інституту Європи Російської академії наук Віктором Мироненком. Дивіться нас сьогодні наживо о 19:20. Свої питання гостям студії під час ефіру ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.